От Японія сталися потужні землетруси, а після цього узбережжям прокотилися цунамі. Як пише «Нью-Йорк Таймс», землетруси магнітудою 5,7 балів відбулися з різницею в кілька хвилин в префектурах Ніігата і Ісікава. На заході Японії ЗМІ пишуть, що сильні поштовхи відчувалися в Осаці і Кіото. Вода змила машини з парковок і доріг, а також понад 35 тисяч будинків у центральній частині Японії залишилися без електропостачання і на всьому західному узбережжі від Хокайдо до Кюсю. Оголошено попередження про загрозу цунамі висотою до 5 метрів.